Валентина Романова з Лісоводів отримує гемодіаліз у Хмельницькій обласній лікарні. Каже, 20 років. Дістається сюди тричі на тиждень. Як і Людмила Максим. Жінка приїздить із Гродка. Каже, дорога в одну сторону займає близько години. Вчора минуло 5 років, як я сюди йшла. 10 жителів Городоцької та Сатанівської громад постійно їздять на гемодіаліз до Хмельницького, каже директор Городоцької міської багатопрофільної лікарні Олександр Кушнір. Навантаження було і на місцевий бюджет, і важко для пацієнтів постійно добиратися туди, різні погодні умови, різні дорожні покриття, тому важко було. Тому ми поставили перед собою мету відкрити гемодіалізне відділення у нашому закладі. Знайшли приватну медичну компанію, каже директор, яка взяла в оренду одне з приміщень Городоцької лікарні під відділення гемодіалізу. У ці дні завершують монтаж спеціального обладнання, каже технік компанії Андрій Горденяк. Це встановлюється система предочистки для створення переміату. Переміат необхідний для того, щоб апарат, діалізний апарат здійснював процедуру діалізу для безпосередньо діалізних хворих. За мною стоять баки для очистки води, простими словами. На даний момент проводяться монтажні роботи. Протягом цього тижня нам працівники сказали, що постараються привести все в порядок. Роботи зі встановлення обладнання виконуються за рахунок компанії орендаря, каже її генеральний директор Олександр Шевченко. Тут будуть апарати 5008S, всі апарати нові, водочистка нова, сертифікована. Всі наступні етапи – ведення, супроводження пацієнтів – це все буде наша компанія. Тут вже є фахівці, які готові працювати, які навчалися, мають сертифікат нефролога, але ще суто саме наша технологія, наші нюанси – це буде наш лікар і буде з ними тут працювати до тих пір, поки місцевий лікар не зможе сам це робити. Директор лікарні каже, для пацієнтів з Городоцької та Сатанівської громад послуги гемодіалізу будуть безоплатними. Фірма, яка заключила з нами договір про оренду приміщень, має законтрактований пакет з НЦЗУ. Ці послуги повністю будуть покриватися. Відділення гемодіалізу розраховане на 6 ліжок, каже директор, і його відкриття планують 1 лютого. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина.